Вони прийшли з перейдемо з газу, повністю з газу зійдемо, а буде працювати готел, відповідно, може працювати на дрібнофракційному вугіллі і палети. Це в автоматичному режимі. В ручному режимі він може працювати на щепі і на дровах. Але тоді погрузка буде в ручному кореві. І якщо вугілля, то буде додаткове обладнання золовидалення. Ми там наших працюємо. Зараз ми запланували повністю заміну на пластикові вікна і двері, це 3 дитячих садка. Я думаю, що до березня, місяця, до літа ми це все завершимо. При великій температурі морозу ми можемо палити цей котло, якщо треба, можемо додати газу, а можемо наоборот зробити.